Вітаю усіх, хто щойно приєднався до нас. Ви дивитесь новини у студії Анастасія Чечко. На проспекті Злуки у Тернополі зіткнулись 4 транспортних засоби, 3 автомобілі і маршрутне таксі. Травмованих внаслідок ДТП немає. На місці автопригоди наші кореспонденти з'ясували, що водій таксі «Chevrolet Aveo» пошкодив автомобіль «Volkswagen Polo», у якому перебувала жінка із неповнолітньою дитиною. Також зіткнувся з автомобілем «Subaru Impreza», окрім того, пошкодив бампер маршрутки. На цих кадрах ви бачите наслідки аварії. Як нам повідомила речниця патрульної поліції Тернополя, правоохоронці склали на водія «Chevrolet Aveo» протокол за статтею 124 «Порушення правил дорожнього руху, що призвело до ДТП». Міру покарання для водія визначить суд, повідомила Катерина Басалига. Об 11:30 у Тернополі розпочався квест «Крути-2019», приурочений до 101-ї річниці бою під Крутами. Про це нам повідомив співорганізатор заходу Назар Сарабун. За його словами, участь у заході беруть учні 9-11 класів шкіл Тернополя. Півгодини тому учасники поділились на 8 команд, по 2 особи у кожній, і зараз грають у пейнтбол. Також, за словами Назара Сарабуна, школярі змагатимуться у скелелазіні, також візьмуть участь у класах збройної підготовки. Дійство триватиме до 17-ї години. Зараз на події перебуває наша кореспондентка Марія Котенко. Тож більше про це дивіться у випуску новин о 17-й годині, а більше інформації про події шукайте на нашій фейсбук-сторінці UA Тернопіль. Посилання ви зараз бачите на своїх екранах. Сьогодні волонтери бункеру С о 18-й годині ліпитимуть вареники для бійців операції Об'єднаних сил. Страви відправлять на Схід у Донецьку і Луганську області для українських захисників, повідомила волонтер Анна Руда. У нас така акція проходить ще від 2014 року. Ми працюємо і передаємо вареники на Схід. Збирається нас більше 20 чоловік. До нас долучаються як і пенсіонери, так і люди, які середнього віку, особливо приходять багато студентів, залучаються. За вечір ми наробляємо 2000 вареників, буває і більше. На події перебуватимуть наші кореспонденти, тож більше про це дивіться у вечірніх випусках новини, також дивіться на нашій фейсбук-сторінці UA Тернопіль. Зазначу, громадська організація «Бункер С» почала діяти у листопаді 2014 року. Її заснували волонтери Анна Руда і Андрій Крижанівський. Сьогодні через проведення ремонтних робіт у деяких населених пунктах Тернопільщини не буде електропостачання, зокрема. До 16-ї години світла не буде у Жовнівці Бережанського району, у селі Соколів Бучацького району, у Попівцях і Почаєві Кременецького району та у Полопанівці Підволочиського району. До 17-ї години електропостачання не буде у селах Васьківці, Малинів, Залужжя і Андрушівка Шумського району, у Зеленій, Угрині і Ягільниці Чортківського району, у селах Воля, Говилів, Коноплівка, Теребовлянського району, у Білозірці Лановецького району, у селах Оліїв і Красна Зборівського району, у Залістях, Добровольського, Водах, Луб'янках і Дзвенячі Зверезького району та у селах Іване Пусте, Турильче, Озеряни і Пищатинці Борщівського району. Про відключення електроенергії нам повідомила прес-секретар «Тернопільобленерго» Наталія Лисак. І на завершення прогноз погоди. Сьогодні на Тернопільщині хмарно, впродовж дня можливі опади у вигляді снігу. На дорогах – ожеледиця. Вітер південний – 5-10 метрів за секунду. Температура повітря впродовж дня – від 1 градуса морозу до 2 градусів тепла, повідомила синоптик обласного гідрометцентру Оксана Софінська. І на цьому у мене все. Більше про події в області вам розповість моя колега Богдана Сарабун о 17-й годині. До цього більше інформації про події в області шукайте на нашій фейсбук-сторінці UA Тернопіль. Я ж прощаюся з вами, бажаю вдалого продовження дня і до зустрічі тут завтра.